В Іспанії не вщухають протести через ув'язнення відомого репера. У середмісті Барселони сотні людей зібралися на мітинг. Сталися й сутички з поліцією, однак загалом ніч минула більш мирно, ніж у суботу. Тоді демонстрації переросли у хвилю насильства. У правоохоронців жбурляли пляшки, підпалювали сміттєві контейнери і трощили вітрини магазинів. За бійки та пограбування крамниць поліція заарештувала 9 мітингарів. Протести вирують від вівторка. Реп співака Пабло Хаселя засудили до 9 місяців позбавлення волі за образу короля і поліції в текстах пісень та в соцмережах. Я впевнена, ми живемо у репресивній поліційній державі. І я прийшла заявити про свої громадянські і політичні права. Я хочу підтримати молодь, що цього тижня затято намагається захистити наші права і свободи, захистити спротив, який нам показав Пабло Хасель.